мені задавала мама запитання, чому я пішла і чому я це зробила, тому що в тебе дитина, мій чоловік на війні, мій брат на війні рідний, і з ними поруч, кажу, є медик. І відповідно цього потребують інші мої солдати. З хмельничанкою Тетяною Цимбалюк ми зустрічаємося за годину до її нагородження, на яке військова приїхала з Рівного. Там вона продовжує службу після поранення. Жінка у війську з початку повномасштабної війни Росії проти України. До цього працювала медсестрою швидкої допомоги. Загалом у медицині, каже, 10 років. На фронт Тетяна пішла добровільно – рятувати поранених українських воїнів. 7 березня вже подзвонила мені колега і сказала, що нам потрібен медик, бойовий медик, який побачив відірвану руку-ногу, тобто не розгубиться, надасть допомогу. Взяла свій тривожний чемоданчик, як ми на той час називали, і відразу пішла в частину. Це не обговорювалося ні з батьками, ні з чоловіком, це рішення було прийнято однозначно, тому що кожен повинен робити свій внесок. На фронті раділи дрібницям, навіть польовим квітам та каві, яка була рідкістю. Не було можливості пити її стільки, скільки ти хочеш. І коли хочеш. І взагалі кипітку не було. Я зробила це фото. Це дуже приємно. Я завжди, коли дивлюся, то я згадую цей приємний день, коли от просто хотіли мені підняти настрій. У війську, каже Тетяна, гендерна рівність. У мене чоловік військовий, і він мені сказав, Таня, пам'ятай, ти військова, ти не жінка. Тобто, якщо ти береш з собою речі, це мають бути речі, які ти маєш донести. Якщо стаєш в чергу, ти не стаєш перша в чергу, там не обходиш чергу, тому що ти жінка. Ти просто військова. З 12 квітня по 2 травня 2022 року до свого поранення Тетяна була на передовій. В очах медика солдат не повинен бачити страху, тільки впевненість. Наскільки я це могла, я це робила. Сліз, паніки – це не про мене точно. Після війни, да, коли ти починаєш аналізувати, навіть не твоя травма тебе болить більше, а травма твоїх побратимів. На жаль, є і втрати, і це дуже прикро. Це напевно, важче пережити. Під час одного з російських обстрілів на Донецькому напрямку медикиня втратила ногу. З того моменту, коли я побачила свою ногу збоку, я то зрозуміла, що далі життя інше. І я розуміла, що здаватися просто не можна. Насправді це то є не настільки легко життя на протезі, але я маю бути прикладом для інших. Тобто чоловіки, вони не стійкі до таких травм, але вони, їх більше. Я маю бути для них прикладом, маю на увазі для військових. У шпиталі дивувалися, чому Тетяна пішла на фронт. Лікар, що мене запитав, Таня, що ти там робила? Тому що я була одна жінка на все відділення. Хтось може тікав би за кордон, я цього точно робити не могла. Я йшла надавати виключну допомогу. Я не йшла, скажімо так, вести бойові дії. Я до того була не готова, як цивільна людина. Відповідно до указу президента України, Тетяну Цимбалюк нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Я думаю, що це гордо для мене, але для мене головне все ж таки здоров'я кожного військовослужбовця. Мені дуже прикро, що я так рано вийшла зі свого строю. Привітав дружину з нагородою її чоловік, теж військовий. Він був поряд у лікарні після її поранення. Взагалі підтримкою для мене завжди був чоловік і дитина. Мого чоловіка з передової відпустили, він 10 днів був зі мною поруч. Вчасно то було прекрасно. Воно і є прекрасно, але на той час та підтримка була дуже важлива. Тетяна Цимбалюк після лікування та протезування у Німеччині продовжила службу. Тепер навчає інших військових надавати медичну допомогу на передовій. Мала можливість звільнитися, бо за показами так і має бути, але я не можу цього зробити. Ми маємо йти до кінця. Не до кінця, а до переможного кінця. Про важливість перемоги над ворогом та мотивацію українців Тетяна Цимбалюк каже. Якщо це не зробимо ми, якщо чоловік буде біля жінки і біля дітей, то, на жаль, будуть воювати діти. А ми не можемо цього допустити. Ніхто не міг подумати, що ми будемо вести війну. Але, на жаль, так сталося. Тетяна мріє про відпустку, аби трохи часу провести із чоловіком та донькою. Каже, найважче їй дається саме розлука з рідними. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.